Без світла в Україні понад 350 населених пунктів, а все через негоду, яка вирувала цими вихідними. Загалом постраждали сім областей, переважно на сході та півночі. Найбільше Донеччина і Сумщина. У Маріуполі вітер був таким потужним, що покриття дахів та сміття носило у повітрі. Під ударом стихії падали навіть величезні рекламні щити, дорожні знаки й огорожі. Жителі кількох районів через пошкодження лінії електропередач кілька годин просиділи без світла. Інформації про постраждав. Далих немає штормове попередження у Маріуполі оголошено і на сьогодні.